Кидання Миколаєва і класна передача. Дуже хороше переведення і забиває, друзі, Миколаїв. Ось про що ми говорили. 1-0. Вадим Яворський, друзі, на ваших екранах. 12-й гол у цьому чемпіонаті. Яка ж класна атака виходить у господарів. Перехоплюють м'яч футболісти Миколаєва. І Охранчук розганяє атаку. Може вийти непоганий контрвипад. Удар здалеку. Добивання. Не було офсайду. Ні, друзі, не було. Друзі, 2-1, точніше. Дубль від Вадима Яворського і святкування від МФК Миколаїв. А може вийти у Миколаєва непогана контратака. Навісна передача. 3-2. 3-2 Миколаїв виходить уперед. Друзі, ну і хто? Хто забиває? Вадим Яворський. Вадим Яворський, друзі, це хет-трик, нападник Миколаєва. Ну подивіться, який красивий забитий м'яч. Я думаю, сьогодні найкращий футболіст у складі обох команд.